ти як в актовій залі, так? Не потрібно, так? Не готується, так? Зараз запрошена національна культура, джерело та духовна основа щасливої родини. Доброго ранку всім. Наша творча майстерня вчора дуже гарно розвітала всіми родинами всієї нашої країни. Родини з усіх регіонів нашої землі сиділи по сусідськи, малювали, прикрашали, чіборили бою. Чіпорушками такими в петербурзькому значенні. Розмалювали свою хатку, сходили до сусідів, подарували своє теплову сердечну любов у кожній сусідській хаті, так як це заведено було іспокон віків на нашій землі. І створили обереговий такий оберегову таку тарілку для всієї України. Я вам хочу розповісти, що кожна калинка – це підпис пальчика людини. Його треба поставити правильно, треба перетиснути добре. І енергія людини передається в цьому малюнку. Малювали курсанти тільки калинку на даному малюнку. Подивіться, скільки енергії в наших душах, скільки енергії передалося сусідам. Тепер по нашій землі буде ходити ось така гарна тарілка. Ми збережемо для історії, тут показувати, як гарно ми працювали. Дякую вам. І подарунок Так, шановні колеги, тепер запрошую на сцену школи та родина, творення стосунків співдружності, взаємоповаги та взаєморозуміння. Доброго ранку, колеги. Під час своєї творчої майстерні ми намагалися з'ясувати, як двоє фактично чужих людей, вчитель і мама, так чи вчитель і батько, можуть взаємодіяти між собою заради однієї маленької людини, дитини. Як вибудувати ті стосунки, які будуть дарувати і створювати оазу радісної співпраці? І в процесі ми з'ясували про те, що ніяка конфліктологія в цьому нам не зарадить, а допомогти може бути тільки вічна любов. Та любов, яку буде втикати в своєму серці вчити, та любов, яку ви будете сіяти серця батьків, з якими будете співпрацювати. Тільки мовою серця, тільки на відстані серця. Ми визначали, що таке любов, що означає любити. Бо багато говоримо про любов, а як практично любити. І ми дійшли до того, що любити – це не критикувати. Любити – це приймати і бути вдячним. Бути вдячним вчителю за те, що батьки вибрали саме цього вчителя, привели дитину, довірили дитину. Це вірити в дитину. Бо віра вчителя дитини, в дитину, вона надихає батьків. Вона стає мізком для взаєморозуміння. Це прощати один одному. Це розуміти причин закону, закону причини і наслідки. Любімо одне одного. Це у нас вийде. Дякую. Бачите, як вже в нас вдалося зараз почати рівно 9.30. О 9.30 починаємо зараз. І я на сцену запрошую Вікторію Федорівну Бах. Шановні колеги, надзвичайно приємно всіх вас слухати, бачити. І надзвичайно приємно з вами взаємодіяти. Ви звернули увагу, що котрий рік поспіль у нас вибудовується зовсім інший тип взаємодії, перш за все, між вчителями і тими, хто є керівниками, яких творчих майстерень чи майстер-класів. Що це за такі взаємодії? Це взаємодії, якою виробляється зовсім інша думка. Ми задалися таким питанням, чому така велика кількість людей завжди сюди приїздить, навіть тоді, коли не буває Шалви Олександровича. Тому що ми, вчителі, виходці з тої системи, яка весь час щільно нас пресує і знищує нашу внутрішню свободу. Тут, на читаннях, ми відчуваємо свою внутрішню свободу. У тих творчих майстернях, де ми можемо вільно спілкуватися, взаємодіяти один з одним, виробляти, хай це буде не такі рішення, дуже високого рангу, як може бажали би почути чи побачити наші керівники. Але це наші вільні думки.
Ми вчимося бути вільними людьми і саме на читаннях. І почали це робити вже 15-12 років тому. Владика Гузар казав так: дайте людям зроститись в свободі. Ось всі ці читання – це теж зрощування нас у свободі. Підсумки наших творчих майстерів демонструють саме наше намагання бути свободними. І ми вже зараз вибудовуємо ту систему, яка обов'язково змінить те, що існує в нашому суспільстві і те, що називається школа. Але це буде дійсно вільна українська школа. І те учительство, яке це зробить, сидить зараз в цій аудиторії. Я вам дуже за це вдячна. Нагадую вам, дорогі колеги, що ми з вами домовлялися про те, що будемо якісь зауваження, якщо вони є, вносити до кодексу батьківства. Він є в нашій програмі. Я так розумію і звертаюся зараз до вас, що якісь такі дуже важливі зміни не були запропоновані. То в цілому ми його приймаємо, виставляємо на нашому сайті і пропонуємо як рекомендації, тільки як рекомендації для сім'ї. Так згодні ви зі мною, так? Якщо є якісь пропозиції ще до цього кодексу, ви можете у письмовому вигляді передати мені. І ми їх тоді залучимо до тих наших заповідей, які ми теж розробили, доповнюючи заповіді Бушетті. Ну, а тепер наступна моя невеличка доповідь стосується такого цікавого напрямку, якого я трішечки затронула на вчорашньому виступі. Він називається так: пам'ять роду та світла майбутнього, спадкові інформації людини. Мені хотілося, як біологу, якимсь чином звернути і побачити на ту суть наших читань, яка для мене є зараз самою важливою. І тому для свого виступу теж я обрала лейтмотив, про який казав Шалва Олександрович, і ми його можемо прочитати наступним чином. «Час плине лише тому, що ми маємо свідомість» – Роджер Пенроуз. Тобто час існує тільки там, де є людина і є її свідомість. Де нема свідомості людини, часу не існує. Там є прийдешнє, майбутнє, минуле і сучасність. Одностайно. І те, і друге, і третє. Будь ласка, наступний слайд. Ну, по-перше, я хочу сказати, що кожна людина – це всесвіт, який складається з великої кількості клітин. 10 у 15 степені. І кожна клітина має цілісну генетичну інформацію, а не тільки свою невеличку частку. От на це прошу звернути вашу увагу. Тобто, кожен з нас – це всесвіт, в ядрі клітини кожного з нас є інформація про весь цей всесвіт. Хоча кожна клітина працює так, як вона повинна працювати. Клітина мозку – це клітина мозку, клітина епітелію – клітина епітелію, але там інформація про весь всесвіт в цілому. Далі, будь ласка, наступний слайд. Ще зовсім недавно, це тільки в 2003 році, закінчився такий амбітний проєкт, всесвітній амбітний проєкт, який називався секвенування геному. Секвенування або розшифровка геному. Цей проєкт коштував 1 мільярд доларів. І він виконувався для того, щоб з'ясувати, що саме на ДНК записано в геномі людини. Що там є таке? Науковці, коли починали цей амбітний проєкт, вони вважали, що коли буде все це розшифровано, тоді ми все дізнаємося про людину. Ми будемо мати відповідь на велику безліч питань, пов'язаних з її здоров'ям. І саме з тим, як працює її геном. Будь ласка, далі. Але коли цей проєкт закінчився, то з'ясувалося, що розшифрувати його дуже нескладно. Дуже нескладно. Зараз, якщо ви це захочете, це буде коштувати менш ніж 1 000 доларів. До 10 000 гривень. І на це вийде всього один тиждень. Але дуже складним є те, як воно працює. Ми з вами пам'ятаємо, що людина – духовна особистість. Як духовна особистість, вона якимось чином може впливати на всю ту біологічну інформацію, яку несе в своїх клітинах. Так от, здається, що той геном, який вміщується в кожній клітині,
Це повинна була бути вся інформація тільки про людину і нічого зайвого. Дивіться, що ми маємо. В геномі людини є понад 3 мільярдів так званих нуклеотидів ДНК, з якого складається ДНК. І тільки 3,2 мільйона нуклеотидів несуть інформацію про спадковість людини. Все інше називають мусорним, сміттєвим або зайвим ДНК. І що цікаво, коли ми подивимося на еволюційні сходинки, саму першу сходинку – це прокаріоти, яких не було навіть ядра, у них сміттєвої ДНК було всього-навсього 20%. У нас сміттєвої ДНК – 98,2%. Тобто у своїх клітинах кожен з нас, крім тої інформації, яка несе інформацію про спадковість – це білки, які відповідають за той чи інший, ту чи іншу ознаку, є понад 98% зайвої інформації. І тут постає велике питання, а як взагалі працює геном? Що це за зайва інформація? Ми знаємо з біологічної точки зору, якщо зайва інформація не потрібна, вона еволюційно не зберігається. Це кожна дитина вам відповість на це запитання. Це дійсно так. Але чому 98,8% зберігається в геномі людини? І що саме це таке? Зараз ми спробуємо дати відповідь на це питання. Будь ласка, далі. Тут я в такому невеличкому слайді хочу розповісти, що саме таке спадкова ознака. Перш за все, це ДНК, потім переписування цієї ознаки на невеличку копію інформаційної ДНК, а потім синтез білку. Тобто в нашому геномі немає червоного кольору або чорного кольору, або великого носу, або маленьких рук. Там є інформація про білки. І саме білки впливають на ті чи інші ознаки. Всього ми маємо таких генів 21 тисячу. А інше – це та зайва, мусорна, сміттєва ДНК. Будь ласка, далі. Якщо ми будемо роздивлятися більш детальніше геном людини, то там буде 223 гена, таких же, як у кишкової палички. Там буде 90 генів, таких же, як у генах миші. І 99% таких же, як у генах шимпанзе. Тобто в нашому геномі зберігається все те, нароблене 5 мільярдами літ еволюції, років еволюції, і не знищується чомусь. Воно не знищується, воно продовжує зберігатися. І ще, що дуже цікаво, вже поставало таке питання, де діваються всі ті, хто був до нас? Куди вони відходять? Безумовно, у вічність, на небеса. Але вони зберігаються в кожній клітині нашого тіла. Кожен з нас є бажання роду – це є здійснена мрія всього роду. Тобто в нашому геномі все те, що було у прабабці, дідуся, у прапра, воно не знищується. Усвідомте це. Якщо ви маєте дітей, ці діти будуть продовжувати те, що нароблено мільярдами років еволюції. Не одним роком, а мільярдами, розумієте? Тобто на рівні генетичної інформації людина не знищенна. І тому все, що ми маємо у собі, у своєму ядрі, як матеріал генетичний, це є безкінечність нашого роду. І ми повинні відноситися до своїх нащадків, як до самого найдорожчого скарбу, який є тільки на землі. Всі тут сидячі в цьому залі мають своїх прабабців, прадідусів, які пережили війну. Вони мають тих, хто пережив Голодомор. Вони мають тих, хто пережив ще страшенні репресії. І ми чомусь залишились живі. Якщо б колись моя бабця у далекому 43-му році не зберігла мою маму у підвалі під час страшенного обстрілу, мене б не було. Не було б моїх 2 синів, і не було б далі моїх нащадків, мій рот би зник. Так це стосується кожного із нас. Тобто, все, що ми маємо найкращого, ми повинні передати нашим нащадкам, в повному сенсі того слова. І чим більше в нас буде нащадків, тим краще для еволюції,
не тільки для нашого роду, тим краще для різноманіття, бо якщо світ стає нерізноманітним, він руйнується, буде, була сказана. Запліднення – це є об'єднання двох світів. Спадкова інформація людини зберігає минуле, сьогодення та майбутнє еволюції. Ось вам, для чого ці 98% зберігаються. Можна далі, будь ласка. ДНК – це в повному сенсі слова машина часу. В ній минуле, сучасне та майбутнє існують одночасно. А розділення часу відбувається тільки на рівні розгортання інформації в клітині. Розумієте? Там все вже є, що є, було і буде. І тільки наша свідомість, наша особистість, яка починає розгортатися в цьому світі, дає цій інформації життя от саме сьогоденні. А все наступне воно живе. В цьому сенсі кожна людина – це є величайша цінність. Величайша цінність, яка з'явилася внаслідок еволюції на Землі. Це творча роль еволюції, будь ласка, далі. Дитина – це є дар Божий. Дарування людині можливості жити вічно. Світло майбутнього входить через життя наших дітей. На рівні спадкової інформації людина ніколи не зникає. Вона продовжується в нащадках та живе вічно. Дякую, шановні колеги. Я всім вам бажаю. Всім вам бажаю. Мати дітей, коли для цього є ще вік. Всім вам бажаю створювати ті умови, в яких народяться ваші онуки. І обов'язково створювати умови для тих діточок, які приходять до нас до школи, як до того світлого майбутнього, яке вже існує в цих дітях. Дякую. Ну тоді, якщо у мене є час на речі, я ж вам ще десь, я хочу прокоментувати такі, оцей, будь ласка, пока зробіть. Ось ми зараз з вами занурюємося у ядро клітини. Перед нами ота святая святин клітини, де знаходиться спадкова інформація. Зараз ми проходимо через пори ядра і бачимо оці нитки ДНК. ДНК не просто в такому скрученому вигляді. Це ті нитки, які весь час рухаються. Відбувається таке вібрація, ритмічні рухи цієї ДНК. І на рівні цього цілого ДНК – це величезна інформація. Декілька мільярдів, десятки мільярдів нуклеотидів розгортається невеличка його спадкова частина для того, щоб зчитувати її, для того, щоб синтезувати білок саме по цій невеличкій нитці ДНК. І ось коли вона розкрутилася, разом клітини, інакше не можна це назвати, перевіряє, є чи ні тут якась помилка. Якщо це якась помилка є, вона буде вирівнюватися, буде синтезуватися нова послідовність ДНК, новий нуклеотид. А якщо помилки немає, то інший фермент починає зчитувати цю інформацію у вигляді так званої копії інформаційної РНК. Інформаційна РНК сходить з середини ядра і потрапляє у цитоплазму, де цілий комплекс рибосом почнуть синтезувати білок. А цей же білок буде впливати на наші ознаки. Будь ласка. Я все скажу зараз, так. Оце ми виглядаємо, такий космос всередині всіх наших клітин є. І навіть коли ми погана, чи коли ми добра людина, все одно це зчитування спадкової інформації відбувається і продовжується весь час. Я коли дивлюся на те, як працюють злагоджено наші клітини, нашого цілого організму, працюють на ціле, я завжди замислююсь над тим, як ми необережно відносимося до самих себе. І закликаю вас, почніть любити не стільки себе, як ось якусь особистість, а почніть любити ту созидаючу силу, яка існує в кожній клітині нашого організму. Ну і закінчую свій виступ декількими ще словами. Нагадую, що той семінар, про який казала Лариса Іванівна, відбудеться в Дніпрі. Якщо хтось хоче отримати інформацію про нього, підійдіть до мене, я більш детальніше про нього теж скажу. Дякую. Дякую, Вікторія Федорівна. Я думаю, чи можу зняти з мене ту посаду, яку сьогодні собі обрала жандарм, що дуже всі зайшли.
спішила. Я зараз ще раз нагадую вам, де ви проходите майстер-класи, і дуже прошу часто повернутися після майстер-класів. Ось майстер-клас. Майстер-клас у нас починається о 10-й годині, і об 11:30 обов'язково мають всі закінчитися, це я до керівників звертаюся. Майстер-клас родинні школи «Досвід створення правові аспекти діяльності» 319 аудиторія. Стане найкращою версією самого себе, перший поверх 51 аудиторія. Створімо оази любові культури 431 аудиторія. Формула мрії 231. Родина, перше джерело новорівної сфери 424. Сім'я жива лабораторія людських доль, автовазала тут. І духовні основи сучасної родини 341 аудиторія. Будь ласка, переходьте на майстер-класи і час повертайтеся.